8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 17 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі. Російські найманці стріляли з гранатометів та мінометів. Під ворожими обстрілами опинилися позиції ЗСУ неподалік Авдіївки, Водяного та Верхньоторецького. Неспокійно було і поблизу Золотого, Попасної, Горіхового. Втрат серед наших військових немає. 4,5 тисячі одиниць нелегальної зброї здали українці в поліцію за 3 тижні. Це переважно мисливські рушниці, а також понад 200 тисяч набоїв, близько сотні мін, 400 снарядів та 300 гранат. Нагадаю, 1 жовтня в Україні стартував місячник добровільного здавання зброї. Найбільше боєприпасів принесли жителі Харківщини, Одещини та Полтавщини. На Харківщині затримали контрабандистів, які постачали хімікати до Росії. Вантажівки із засобами для захисту рослин періодично курсували до кордону. Там товар розвантажували і передавали спільникам поза контрольно-пропускними пунктами. Ділків затримали під час чергової спроби переправити 700 кілограмів хімікатів на понад 500 000 гривень. Під час трусу правоохоронці вилучили іще 10 тонн підготовленого до операції краму. Відрізані від світу, так кажуть про себе жителі одного із сіл на Буковині. Єдина дорога, яка туди веде, аварійна, а мости, що з'єднують різні частини населеного пункту, от-от впадуть. На переправах уже траплялися, на щастя. Чому бездіють чиновники, цікавилися наші журналісти. Крутий схил, вибоїни та уламки кам'яних брил – це дорога до села Нові Бростівці. Щоб потрапити сюди, треба бути вправним водієм. Один хибний рух – і можна опинитися в урвищі. Перша передача, друга – мотор глох. Машину вертає, і мене зносує туди прямо у пеньок, і машина завішилася. Для 2000 місцевих жителів ця небезпечна дорога – єдиний шлях до села. Іншого немає. Міст, що з'єднує Нові Бростівці із навколишнім світом, от-от обвалиться. Це вже... Що трухляве, нікому це не годиться, аварійний міст. І ніхто не хоче це подивитися, що тут, як тут люди проживають. Трухлявим балками дошкам по кілька десятиліть. Металеві поручні вже давно зруйнувалися, дерев'яний каркас не витримав. Міст ділить село навпіл. З одного боку школа, дитячий садок і цвинтар, з іншого – лікарня, церква і будинки. От ми з дитиною боїмося сюди перейти, ми краще перейдемо Яро. Бо тут нам страшно перейти реально. Та все ж є сміливці, які на свій страх і ризик користуються цим мостом. От я стою і от мені лячно тут ставати, бо тут невозможно прийти, от невозможно. От бачите, що а старенька людина, вона може так переступити, як я, вона взагалі не зможе так переступити. От. А це вже інший міст у цьому ж селі, проте й він не набагато кращий. Місцеві розповідають, кілька років тому тут навіть стався нещасний випадок. Перший випадок був це тракторист з нашого села, десь Кучерова. Він був заготовляв сухі сливки, перекинувся наполовину, випригував. Відремонтувати мости місцеві жителі просять уже не перший рік. Сільський староста пояснює, робити реконструкцію немає права. Того часу, як пройшло об'єднання, ми відносимося до Сторожинецької міської ради. Ні сесії, ні виконкому, тепер при... Як старостаті, ми вже старостат, ми не сільська рада. Шукати правди і порятунку селяни поїхали в район. Чиновники обіцяють зробити міст, щоправда, наступного року. Це буде зроблено, той мостик, то без цього не обійдеться. Як бути з іншими мостами й дорогою, чиновники не відповіли. Селяни сподіваються, що їх почують у столиці і врешті допоможуть. Артем Антоненко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. На Закарпатті студент-іноземець занедужав на дифтерію. Це вже третій випадок в Україні. Чим небезпечна ця хвороба та наскільки високий ризик її підхопити? Дивіться далі. У Закарпатську обласну інфекційну лікарню звернувся студент 5-го курсу медуніверситету, який приїхав із Індії. У хлопця були симптоми, схожі на ангіну, біль у горлі, наліт на мигдалинах сірого кольору, температура. Однак медики одразу запідозрили – у хлопця дифтерія. Від ангіни вона відрізняється тим, що слизові оболонки горла дуже набрякають, на них утворюється щільна плівка, що може заважати диханню. Було висіяно корінна бактерія дифтерії, не токсичний штам. Почалося обстеження імунного статусу не тільки цього пацієнта, а й у всіх студентів, які вчаться. Медики кажуть, у хлопця легка форма, лікування розпочали вчасно, тому його здоров'ю наразі нічого не загрожує. Студенту пощастило, бо ліків від важкої форми в лікарнях області практично немає. У даний час
У обласній клінічній інфекційній лікарні на всю область у нас є 8 доз проти дифтерійної сироватки. Але її небагато на цілій Україні. Востаннє в Ужгороді дифтерію діагностували 10 років тому. Щоб уберегтися від недуги, потрібно вакцинуватися. В області щеплені менш ніж половина жителів. Це є небезпечне інфекційне захворювання, яке легко передається від хворих людей або від носіїв іншим людям. Воно досить контагіозне і населення досить сприятливе до такого захворювання. Ситуація по Україні не краща. Щеплено близько 60% дітей і 40% дорослих. Цього замало, щоб у державі сформувався колективний імунітет. Це вакцини виробництва Індії та Болгарії. Якщо порахувати, у нас є достатня кількість вакцин на наступний рік для того, щоб проводити не тільки щеплення за календарем, а й ті щеплення надолужувати, які були пропущені. Востаннє в Україні лютувала епідемія дифтерії. На початку 90-х тоді, за даними МОЗ, захворіли щонайменше 20 тисяч людей. Із них близько 700 померли. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпаття. Росія, Китай та Іран намагаються втрутитися в майбутні американські вибори. Про це в інтерв'ю NBC заявив засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. За його словами, цього разу вони працюють більш витончено, аніж 2016-го. Однак у Фейсбук, мовляв, також не пасуть задніх. Системи компанії нині більш просунуті, тож соцмережа готова протистояти будь-яким спробам іноземного втручання, запевнив Цукерберг. Париж готується до однієї з найважливіших культурних подій року. У Луврі покажуть виставку унікальних робіт Леонардо да Вінчі, присвячену 500-й річниці від смерті митця. Експонати збирали кілька років. Докладніше розкаже Анна Філь. Поки що в цих залах порожньо, але понад 200 тисяч квитків на виставку вже продано. Ажіотаж небувалий, адже вперше в Луврі можна буде побачити 160 робіт Леонардо да Вінчі. Збирали ці скарби з миру по нитці. Роботи да Вінчі розпорошені по всьому світу. Власникам часто складно з ними розлучатися. Але, на щастя, є чимало щедрих людей. Наприклад, Білл Гейтс і британська королева. Єлизавета ІІ взагалі виділила найбільше експонатів для нашої виставки. У самому Луврі зберігають 5 картин генія. Вони в центрі експозиції. Це, зокрема, легендарна Джоконда і прекрасна Фероньєра, яку зобразили на плакаті виставки. Та найбільший інтерес до знаменитої вітрувіанської людини. Зображення зберігається в спеціальному сейфі у Венеції. Щоб привезти ескіз до Парижа, організаторам довелося пройти кілька місяців судової тяганини. Усі дуже хочуть побачити вітрувіанську людину. Це, мабуть, найвідоміша замальовка да Вінчі. Її рідко показують, тож вивезти її з Венеції було складно, адже це лише аркуш паперу, і він ось-ось розсиплеться. У Франції цю роботу ми покажемо вперше. За словами кураторів, мета виставки – розкрити масштаб генія відродження. Тому тут і його скульптури, і манускрипти, та головне – картини. Центральним у житті та творчості митця був живопис. Він дозволяв відтворювати на полотні цілий світ. Тому да Вінчі вважав його навіть вищим за науку. Це ми і хочемо показати відвідувачам. Виставка відкриється цього четверга, а відвідати її можна буде аж до кінця лютого. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Близько сотні позаземних об'єктів піде з молотка в Парижі. Напередодні там стартував аукціон метеоритів. Його приурочили до 50-ї річниці висадки людини на місяць. Спершу колекцію можуть побачити всі охочі. В центрі експозиції один з найбільших метеоритів, які зберігаються у Франції. Камінь знайшли за допомогою металошукача 9 років тому. За цей лот планують торгувати до 100 тисяч євро. Метеорит знайшли неподалік франко-бельгійського кордону. Він третій за розмірами серед усіх, які коли-небудь знаходили у Франції. Хоча цей камінь ніби і не надто великий, його вага 363 кілограми. Думаю, такий об'єкт зацікавить не лише науковців, а й поціновувачів мистецтва. Він має цікаву форму і все ж таки прилетів до нас із космосу. Найдавнішу у світі природну перлину виявили під час розкопок поблизу Абу-Дабі. Знахідці близько 8 тисяч років. Вона має округлу форму та рожевий колір. Відкриття свідчить, що вже в ті часи перли використовували задля торгівлі або обміну. Прикраса стане частиною експозиції 10 тисяч років розкошів у музеї Лувр Абу-Дабі вже наприкінці місяця. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.